Одеська область продовжує триматися в лідерах антирейтингу серед регіонів з найвищою кількістю хворих на коронавірусну інфекцію. Так, минулої доби на Одещині медики зареєстрували 809 нових випадків захворювання на COVID-19. Попереду лише Дніпропетровська область – 992 та Харківська – 940 випадків. Від ускладнень, викликаних вірусом, у нашому регіоні померла одна людина, а 205 пацієнтів одужали. Зараз на стаціонарі в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 237 пацієнтів з COVID-19. З них у тяжкому стані 200 пацієнтів, а шестеро підімкнені до апаратів штучного дихання. У лікарні номер 5 перебувають 235 людей, а в дитячій міській клінічній лікарні номер 3 – 27 дітей. Крім того, в Одесі на тлі сплеску коронавірусної хвороби не вистачає медиків в опорних лікарнях. Найбільша проблема з лікарями-анестезіологами та середнім і молодшим медичним персоналом. Як будуть заохочувати працювати в лікарнях, поки що невідомо.